Туристична навігація містом покращується. В рамках програми розвитку та промоції Чернігова у підніжжя Болдиних гір встановили інформаційний стенд. Раніше на цьому місці стояла стара металева конструкція, що дуже псувала естетичний вигляд історичного об'єкту. Нині тут розмістили контент-план, який виконуватиме роль гіда для місцевих жителів та туристів. Ми вирішили встановити план-контент біля Болдиних гори для того, щоб все-таки допомогти відкрити містянам, гостям та туристам всі деталі, все, що знаходиться в цьому великому комплексі. І цей великий план-контент, він буде сприяти розповсюдженню і буде сприяти активізації туристичного потоку, оскільки турист підходить, він навіть якщо немає екскурсоводу, він вже зможе зрозуміти, які локації і куди, на що треба зробити акцент. На навігаційному стенді містяться назви історичного місця і його розташування на цій території. Це, так би мовити, карта комплексу з усіма вказівниками. Локацію Болдиних гір обрали не випадково, адже вона велика і цікава, з давньою історією, яку, за словами Олександра Шевчука, потрібно популяризовувати. Болдини гори, вони знаходяться в іншому мікрорайоні нашого міста, і тому ми би хотіли акцентувати увагу тут турист, щоб себе все-таки почував більш комфортно і затишно. І тому ми вирішили, і враховуючи взагалі, що це комплекс великий, він тут можна 2-3 години гуляти і отримати багато інформації. І тому ми вирішили розпочати з цього комплексу. Найближчими днями на стенді з'явиться QR-код для завантаження інфодовідки онлайн. Відсканувавши його, можна буде перейти на туристичний сайт Чернігова і отримати інформацію про комплекс Болдині гори і всі об'єкти, які тут розташовуються. Причому інформація буде двома мовами – українською і англійською. Це дуже зручно. Знову таки, я підкреслюю, можна без екскурсовода мінімально вже отримати всю інформацію про цю таку історичну нашу локацію. Тому QR-код – це таке доповнення, яке також ми будемо, до речі, в цьому році плануємо розвивати далі біля історичних будівель, завдяки якому гість, містянин, турист, він зможе чітко, легко отримати абсолютно всю інформацію про те, де він стоїть, що він бачить, і насолодитись атмосферою нашого міста. В подальшому на кожному з об'єктів, розташованих тут, планують встановити окремі QR-коди, аби людина отримала максимум інформації про локацію, якою найбільше зацікавилась. За словами Олександра Шевчука, подібних стендів у Чернігові буде більше. Вже через декілька днів аналогічна навігація з'явиться напроти військово-історичного музею.